Московський район, проспект Ювілейний, 40А. У центральному тепловому пункті, що постачає у найближчі 38 будинків опалення та гарячу воду, замінюють обладнання з теплообміну, яке якраз таки і виробляє гарячу воду для харків'ян. Старі деталі, що вже вижили себе, міняють на нові та сучасні. Роботи робляться в паралель, тобто старе обладнання працює, монтується рядом нові теплообмінники, нова запорна арматура, потім оформлюється. Оформляем заявку, производим отключение там на 4-5 часов, переврезаем. То есть люди с услугой, потребитель практически этого не чувствует. На данный момент осталась покраска, изоляция трубопроводов новых и демонтаж старых теплообменников. Така заміна, кажуть комунальники, у подальшому відобразиться не тільки на підвищенні якості послуги із гарячої води для споживачів, а й дасть можливість економити на енергоносіях підприємству. Все это в совокупности даст нам возможность качественно регулировать температуру горячей воды, чтобы потребитель не чувствовал каких-то перепадов, каких-то дискомфортов. И даст нам как бы возможность безаварийной работы, что тоже отразится на качестве оплаты потребителя, соответственно, да, и качество отношения потребителей вообще к харьковским тепловым сетям. Подібні роботи тривають по всьому Московському району. У планах охопити найбільш проблемні ділянки. У нас запланована заміна на 8 об'єктах. Один об'єкт – завершена робота. На двох об'єктах робота ведеться. На остальних ще не приступали. В середньому, ну скажу так, в районі 10-15 днів уходить на роботу по одному об'єкту. Плануємо всі ці роботи завершити до Нового року на 8 об'єктах. Також заміна обладнання із теплообміну запланована у всіх районах Харкова в рамках міської програми покращення якості послуг для жителів міста. Комунальники кажуть, у цьому році хочуть замінити оснащення на 26 центральних та індивідуальних теплових пунктах. Марія Соловйова та Ігор Луханін, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.